добрий вечір. Ви дивитесь новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Далі у випуску ви побачите. Відзавтра дві школи закриють на карантин. Двоє озброєних чоловіків проникли до приватного будинку та травмували 38-річну жінку. Миколаївські нацгвардійці здали кров для онкохворої Каріни Раїмової. У Миколаєві відкрили групу денного перебування у Центрі соціальної реабілітації «Цвєтік-сіміцвєтік». З 11 березня у зв'язку з високою захворюваністю на грип та ГРВІ на карантин закривають загальноосвітню школу номер 27 та спеціалізовану школу мистецтв і прикладних ремесел Академію дитячої творчості. Про це телефоном повідомила начальниця управління освіти і науки Миколаївської міської ради Ганна Личко. У кожному закладі освіти керівник закладу. Кожного ранку керівник закладу моніторить ситуацію. І до повноважень керівника закладу належить у разі виявлення захворюваності більше 20% у всьому закладі, пише клопотання на управління освіти. Управління освіти готує розпорядження про призупинення освітнього процесу до поліпшення епідемічної ситуації. Якщо ж по школі немає 20%, а є окремі класи, де більше 20%, то керівник закладу власним наказом призупиняє освітній процес в окремих класах. Зараз ми бачимо, що у дитячих більш, ніж у дорослих колективах, на сьогодні йде розповсюдження. За підсумками 10-го тижня 2020 року, це, щоб ви зрозуміли, це станом на 9 березня дані. В Миколаївській області захворіли 5943 особи, що на 6,3% більш, ніж за попередній тиждень. А зростання захворюваності відбулося як за рахунок дитячого – 7,7%, так і дорослого, але ж дорослі – 3,2%. Так? І зберігається на сьогодні перевищення епідемічного порогу, яке на сьогодні складає 14% проти 7,2% за минулий тиждень. Ну, це зрозуміло навіть не фахівцям, що зростання продовжується, що зростання йде за рахунок дитячого населення – це грип і ГРВІ. Сьогодні близько 3-ї години двоє озброєних чоловіків у балаклавах проникли до приватного будинку 61-річного миколаївця, де почали стріляти та травмували 38-річну дружину господаря. Зараз жінка перебуває у лікарні. Інформацію підтвердила речниця Нацполіції Олена Бережна. Також вони напали на те, що побили жінку, а неповнолітній син встиг сховатися. Через те, що господар вчинив опір, чоловіки встигли схопити лише гаманець із незначною сумою грошей та втекли. Слідчі розслідують кримінальне провадження за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України. Це розбій, вчинений групою осіб та поєднаний з нанесенням тяжких тілесних ушкоджень. Санкція вказаної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 8 до 15 років із конфіскацією майна. Наразі призначено ряд відповідних процедур, проводяться слідчі дії, триває слідство. Сьогодні солдати строкової служби Національної гвардії України стали донорами, здавали кров та її компоненти. Зокрема, для онкохворої Каріни Раїмової, яка зараз знаходиться на лікуванні в онкогематологічному відділенні. На цих світлинах показує бабуся Каріни, дівчинка здорова та усміхнена. Тут їй 8 років, 9 виповнилось вже в лікарні. Від грудня 2019 року Каріну лікують. К сожалению, у нашої дівчинки гострий лейкоз. На жаль, у нашої дівчини гострий лейкоз. Ця хвороба дуже важка, дуже страшна, але ми боремось і сподіваємось поборемо. У нас дуже багато добрих людей, і це, звичайно, приємно, коли телефонують і кажуть: «Ми чоловіки, ми військовослужбовці, і ми також будемо за вас боротись». Це вселяє дуже великий оптимізм. Прийшов здати кров військовослужбовець Юрій Крутеус. Солдат строкової служби каже, для нього стати донором не нове. Я сьогодні прийшов здати кров для дітей, які боліють раком, і взагалі їм допомогти. Взагалі мені 22 роки. Ну і сам на це все согласився. Вже не вперше, так? Ні, не вперше, вже третій раз здаю кров. Лікар-трансфузіолог Сергій Бусілков каже, не можна здавати кров тим, хто переніс вірусні гепатити, венеричні захворювання. За 2 тижні до здачі крові чи плазми бажано не приймати ліки. За день-два не вживати алкогольні напої та важку жирну їжу. На сьогоднішній день
наявності були всі групи крові, плазми, кріопрецепітату, це такий препарат. Але ми не знаємо, що буде за день, тому що за день потреба може виникати у крові. В лікарні у нас багато, ми як поставляємо компоненти і кров всім закладам нашого городу, а також і області. Кров завжди потрібна. Як кажуть, не дивлячись на те, що зараз багато всяких сучасних методів лікування, але на даний час її ніхто не замінить. Пропозиція здати кров онкохворим дітям надійшла від благодійного фонду «Захист вітчизни». Дуже швидко отримували відповіді. Сьогодні 23-24 бійці Нацгвардії приїхали зранку здавати кров для дітей, які знаходяться, які хворіють на онкологію. І це дуже велика проблема, тому що перша плюс кров, вона дуже рідка, її дуже складно знайти. Нацгвардійців мало бути більше, говорить офіцер групи інформації та комунікації військової частини 3039 Дмитро Горбачик. Ми оголосили довели до військовослужбовців інформацію щодо здачі крові. Дуже багато людей зголосилися дати кров та її компоненти. Але, на жаль, дуже багато наших військовослужбовців зараз знаходяться в зоні виконання ООС. Вони теж хотіли здати кров, але після того, як вони вернуться, вони теж здадуть кров для дитячого онкологічного відділення. Після здачі плазми організм відновлюється через 2 тижні. Донори крові повторити процедуру можуть за 2 місяці. Для того, аби здати кров чи плазму, з собою слід взяти документи, паспорт і довідку про реєстрацію місця проживання. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаївському міському центрі комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Цвєтік-сімі-цвєтік» відкрили групу денного перебування. Хто та за яких умов зможе її відвідати – далі у відеоматеріалі. Наталя Семенець – мати 12-річного Костянтина. Від сьогодні хлопчик відвідуватиме групу денного перебування. Наші діти будуть мати більше змоги реабілітуватися, знаходитися в суспільстві і займатися зі спеціалістами. Це дуже добре. Він дуже любить цей заклад, так як і я, бо тут саме, що хочу відмітити, перше, дуже добре ставлення до дітей. Коли ми прийшли сюди в перший раз і мене запитали, які у мами будуть побажання, перше моє побажання було, щоб мою дитину любили. Наталя Семенець говорить, така група – це дуже зручно для батьків. Адже раніше доводилось відпрошуватись з роботи, забирати сина, залишати його на бабусю та повертатись на роботу. Наші дітки, то і мій син в частності, буде тут знаходитися до вечора, до 17-ї години. Це дасть можливість батькам працювати повноцінно, скажімо так, уділяти собі час і тим самим буде щаслива мама, буде щаслива дитина. У групі 16 дітей віком від 7 до 14 років. До центру реабілітації дітей привозить соціальний транспорт. У нас збільшився штат, так. У нас є вихователі, які будуть працювати із дітьми другої половини дня. Також є у нас няні, які будуть допомагати. Харчування комплексні, навчальні сніданки і також комплексні гарячі обіди для наших дітей. Для відкриття денної групи до штату Центру комплексної реабілітації додали 11 ставок. Говорить директор Департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради Сергій Василенко. Це більше мільйона гривень з бюджету міста, 1 100 000 для того, щоб цих людей платити невеличку заробітну плату, тому що хочу сказати, що персонал, який працює тут, він отримує трошки більше мінімальної заробітної плати, і це теж накладає проблему в підборі кадрів. Групу розмістили у міському центрі комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Цвєтік-сімі-цвєтік» на Пограничній, 13, на 2-му поверсі. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Представники Асоціації міст України з усіх регіонів зібралися на національний прес-клуб «Реформ», щоб обговорити реалізацію реформи місцевого самоврядування в Україні та плани на 2020 рік. Заступник міністра розвитку громад та територій України В'ячеслав Негода презентував план заходів уряду щодо реалізації реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади.
Говорить, з вересня 2019 року утворено на 42% більше громад, ніж за відповідний період у 2018 році, а саме 78. У 2020 році 174 громади перейдуть на прямі міжбюджетні відносини. У нас сьогодні обговорюється ця реформа вже в контексті, як правильно зробити громади, щоб в майбутньому вони стали дієздатними, спроможними, щоб були потужними. Ніхто вже сьогодні не заперечує тої тези, що не потрібно цього робити, щоб залишити те, як було. Які критерії оцінки рівня спроможності громади зазначені у методиці формування спроможних територіальних громад? Йдеться про чисельність населення, частку місцевих податків та зборів, площу території, чисельність учнів та індекс податкоспроможності. Заступник міністра розвитку громад та територій України В'ячеслав Негода виокремлює два основних. Прохідні показники, щоб стати об'єднаною громадою і визнати її в майбутньому спроможною є, назвемо їх, два основних. Перше, територія має бути цілісною, тобто вона не повинна бути розірваною. Другий показник – це кількість дітей шкільного віку – 250 і дошкільнят – 100. Ось два основних показники. Якщо це є, то в нас немає підстав таку громаду не пропускати і не вважати спроможною. Для завершення головного етапу реформи самоврядування в Україні у 2020 році необхідно внести декілька змін до Конституції, говорить В'ячеслав Негода. Таких 7 головних кроків нам потрібно зробити. Тобто зараз ми чекаємо, що парламент прийме закон вже в другому читанні, його називаємо 2653, який передбачається, дасть можливість уряду затверджувати адміністративні центри і межі майбутніх громад на основі тих перспективних планів, які ми зараз готуємо до затвердження вже на 100% на всю територію кожної області і України. Міністерство розвитку громад та територій України звертатиметься до парламенту щодо прийняття низки законів, необхідних для реалізації реформи самоврядування. Ми вже сьогодні над тим працюємо, над концепцією законів про місцеве самоврядування і поки що ми називаємо державних адміністрацій або системи виконавчих органів, які мають бути на рівні областей і субрегіональному рівні. Цих два основних закони, звичайно, там і податковий, і бюджетний кодекс для того, щоб ми врахували новий адмінтерустрій і з 1 січня 2021 року перейшли на нові відносини. Ну і ряд інших, ціла низка, там сотні інших підзаконних актів, які мають бути прийняті на рівні уряду для того, щоб все це реалізувати. Світлана Кльосова, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це були всі новини. Я бажаю вам гарного вечора. До зустрічі в ефірі.